Але скажіть мені, будь ласка, а щоб знову повернутися до історії, деякі відео, фото. А скажіть, будь ласка, а пан Баканов взагалі жив, ну скажімо так, розкішно? Да, дуже розкішно. Як для очільника Служби безпеки України, дуже розкішно жив. Я прошу зараз, я покажу деякі відео і прошу, щоб ви їх прокоментували, якщо буде ваша ласка. Buongiorno signor Bakanov, volevo fare i migliori auguri da parte di tutta la San Valentino e spero che il nostro vino sia gradito. Скажіть, будь ласка, що це таке? Що це? Це вино, яке замовлялося за мої кошти в Італії, одного із найкращих виноробів Італії, іменитого бренду для Івана Баканова. Чи можу я продемонструвати зараз об'єми цього вина? Да, можете продемонструйте. Почекайте, трохи не це зробив. Зараз, от воно. Зараз продемонструю. Я вірно розумію, що це показують, скільки відправляється вина для Баканова? Так. А скажіть, будь ласка, як воно потрапляло в Україну? Це ж алкоголь? Його було розмитнення чи ні? Чи це для Баканова і тому все спокійно йшло? Його не розмітнювали, воно проїздило через пункт пропуску ЧОП-ТИСа. Особисто контролював це на той час начальник 4-го управління місцевого СБУ в Закарпатській області пан Сарапін. На контролі це все було на той час у Артемія Капелюхи, який... Хто це? Артемій Капелюха очолював на той час 4-те управління контрабандне, головне 4-те управління СБУ України. Я вибачаюсь, людина, яка повинна пресікати контрабанду, не бачила контрабанди, яка йшла для Баканова. Я правильно розумію? Ну це ж для шефа, для директора, як його називали. Це неймовірно. Ні, я розумію, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. Але мені здається, тут цинічність просто зашкалює. Скажіть мені, будь ласка, чи вірно я розумію, що не лише пану Баканову замовлялося вино? Кому ще, якщо не є таємницею? Так, це вино замовлялося для деяких міністрів, це вино замовлялося і для Андрія Наумова та його родини, це вино замовлялося навіть для президента України. Я здогадуюсь, що заходило воно в Україну так само, як і для Баканова, так? Чи ні? Так. Ну, це все більше цікаві ситуації. А тоді запитання, скажіть мені, будь ласка, от люди запитують, бачачи все, що ви бачили, маючи цю інформацію, ви не боїтесь за своє життя? Дивіться, вже настала така точка, якби невідліковна, і точка кипіння, що ну, після того, що вони почали робити в листопаді минулого року, ну, розумієте, я просто хочу правди, хочу об'єктивного розслідування, ну, і хочу, щоб справедливість, скажімо так, вона відбулася. На мене були замахи. Скільки було замахів? 4. Де вони відбувалися? 2 замахи було на території України, в місті Києві, і 2 замахи було на території країни Європейського Союзу. Вони не гнушаються ніякими методами взагалі. Я думаю, що глядачам на даний час все зрозуміло, чому вони це роблять. Тому що вони можуть тільки очерняти, можуть тільки відбирати, грабувати, створювати фейкові кримінальні справи і розганяти якусь чернуху, чи то по телеграм-каналам, чи то по інтернету, чи на контрольованих своїх виданнях. Пане Сергію, хай грець, мене цікавить одне, скажімо чесно, один замах на життя, про який я трохи знаю, після якого вам навіть надали охорону і статус в країні Євросоюзу. Більше того, до цього має відношення представник судової гілки.
І можете розказати, про що йде мова, бо коли ви мені розповідали, а потім надали ще аудіо, якщо ви розкажете, потім я виставлю це аудіо, і ви поясните, що відбувається, то я був відверто здивований, тому що це взагалі вже не на одну голову не налазить. То що відбулося? Ви будете зараз аудіо виводити, чи мені розповісти спочатку? Ви спочатку розкажіть, щоб люди розуміли, про що йде мова і про кого йде мова, бо це важливо. Дивіться, колишній голова Конституційного суду України Олександр Миколайович Тупіцький, який також знаходиться в міжнародному розшуку, також проти нього є 2 там, чи може більше, не знаю, кримінальних справи, запросив мене до себе в свій офіс в центрі Відня, запросив мене в суботу, 18 травня 2024 року, прийти, поговорити, там, попити кави. Звісно, так як я з ним був знайомий і я з ним товаришував дуже близько, я прийшов до А нього. ви його знали до цього, я правильно розумію? Так, що далі? Він запросив вас в офіс. Так, коли ми зайшли до нього на поверх в офісне приміщення, він закрив вхідні двері і завів мене в переговорну кімнату. І сказав, що у мене зараз є можливість вирішити всі свої фінансові, політичні і фізичні проблеми. І сказав, що він тут не для протоколу, що я попросила організувати цю зустріч, і пішов геть. На що людина сказала, що її якось там звати, запитав, чи знаю я Наумова, Баканова і Сашу Акста. Сказав, що я їх добре знаю. І він сказав, щоб я перестав розмовляти, щоб я перестав надавати будь-яку інформацію, там, будь-то ДБР, хоча вони взагалі нічого не розслідували, будь-то іншим силовим структурам. І сказав, що мені потрібно не рипатися, що мені потрібно віддати всі матеріали, які в мене є. І тоді в мене життя складеться трохи по-інакшому. А так він знає, що в мене є старша донька, яка проживає на території України, що їй буде недобре, що він її поріже на рівні, що він мене поріже на рівні, мою родину, мою молодшу доньку. Якби він почав мені погрожувати. На що я йому сказав, що я з ним не буду розмовляти в певній манері. Він мені показав цю фальшиву розписку від мого імені. Я сказав, так вона фальшива. Він каже, так про це ніхто ніколи не дізнається. За нами Офіс Президента, за нами ГСУ, Генеральна прокуратура. Ти що, хворий? Ніколи не дізнається. На що, коли я сказав, що я вийду, він сказав, що ти звідси не вийдеш з цього приміщення, поки ми з тобою не домовимося. Я сказав, що я не буду з якими йолопами якимись домовлятися взагалі, просто з хворими людьми. На що в нас почалася така вже фізична сутичка. І коли я вибачаюсь, а він намагався до вас примінити силу? Так, він до мене намагався примінити силу і ніж, і намагався мене зв'язати. Я так розумію, щоб вивезти на територію України чи викрасти мене, я не розумію. І що було далі? Не знаю. Я гадаю, що багато людей здогадуються, що було далі. У них же єдина ціль моя фізична ліквідація. У них же. Ні, а далі, гаразд, вам вдалося вирватися, а далі що стало з паном Тупицьким? І чи звернулися ви в правоохоронні органи? Так, як вони відреагували? І на зараз йде слідство з цього приводу. Тоді, я думаю, я поставлю зараз це аудіо, щоб послухали. А ви скажіть, це ви записали після тої зустрічі, правильно я розумію? Так. Він мені телефонував неодноразово, з 3-го разу я не взяв слухавку, а потім йому перезвонив. Тоді увага. Да. Сергей, привет. Да. Значит, смотри, ты как бы правильно восприми эту ситуацию. А зачем вы это Там есть- делаете? У меня вопрос просто. Я, может быть, тебе жизнь спас. Вы мне жизнь спасли? В чем вы мне Я, жизнь я спасли? думаю, я думаю, что возможно. Или, по крайней мере, тебя от худших последствий.
когда ты немножко поразмышляешь, тогда ты поймешь, что я подставился ради тебя. Так а почему вы меня не предупредили? Я вам верил, как отцу своему, Александру Николаевичу. Потому что меня бы подвесили за вот эти все записи. За какие записи, Александр Николаевич? Да, ну, ты понимаешь, о чем Говорю, ви меня, ви... Я вибачаюсь, мова йде зараз про записи, які ви робили з Бакановим і Наумовим. Я правильно розумію? Так. Тоді далі, якщо ваша ласка, мені хочеться слухати до кінця. Вы чего меня не предупредили, Александр Николаевич? Я к вам и шел без... Значит, послушай, ты сейчас не в обедняки играй, а по-большому постарайся переосмыслить эту ситуацию. Предупрежден, вооружен. Ты получил вооружение сегодня. Не такое, на которое я рассчитывал, но я подставил свою жопу. Она мне абсолютно не нужна. Это во-первых. Но зато последствия могли быть другими. Так Я если, их предотвратил. так Я если, их предотвратил. так если они обвиняют в том, чего я не делал, если он начал... Я думал, что одного, что другого, и меня так убеждали, что хватит дипломатической ноты. А ко мне пришли, потому что я довольно хорошо засветился с тобой. Поэтому, зная меня и пробив, кто я такой, не решились на другие дурацкие ихние методы. Я вибачаюсь, на які саме методи натякає зараз пан Запис? Пан Запис Тупицький натякає на методи вбивства мого. Натякає, прямо каже. Ну, а як він взагалі пояснював це? Якщо я чув, я можу поставити далі, якщо ви хочете, але ми ж знаємо, питання в іншому. Він пояснює вам, що там, ти ж повинен зрозуміти. Про що йдемо? Чому? Він же в розшуку, в його ж конфлікт з владою, і все одно він йде на співпрацю з Бакановим і Наумовим. Йому що обіцяли за це? Допомогу, повернення до України, зняття всіх претензій. Що відбулося? Він сказав, що його дуже наполегливо попросив заступник голови Офісу президента. Хто саме? Олег Татаров. Так. І він Татарову не зміг відмовити. Така поважна людина. Він Татарову не зміг відмовити, і до цього йому було відхилені всі по його справі слухання по відеоконференції в онлайн-режимі. А після цієї ситуації, тобто перед цією ситуацією, саме напередодні, там, за 2 дні, то він мені телефонував, і ми з ним зустрічались, гуляли по місту. Він мені хизувався, що в нього йдуть справи вгору, здвиги, дещо йому дозволили свою справу слухати і приймати в ній участь онлайн по відеоконференції, по ВКЗ. Це люди, які керували Конституційним судом України, я правильно розумію? Так, да, як бачите. Я би хотів цього не бачити і не чути. Щоб ні в кого не було більше питань про якісь там фальсифікації, про те, чому я так себе спокійно поводжу. Я себе спокійно поводжу, ще раз наголошую, тому що я співпрацюю повністю зі слідством. Я себе спокійно поводжу, тому що я правий. Ні на які провокації я взагалі не реагую. Люди там витрачають сотні тисяч доларів для того, щоб очернити мою репутацію. Нехай. Як ви бачите, я надаю докази. І я готовий їх надавати. Але вже, на жаль, вже, в якійсь певній мірі, на жаль, не на публічний простір, не на загал. Я думаю, ви розумієте мене чому. Скажіть мені, будь ласка, на якому етапі отримання вами статусу відкривача у НАБУ? Про це краще запитатися у НАБУ. Зрозумів. Гаразд. Тоді питання з Тупицьким закриваємо. І остання така, щоб крапочка була. А Тупицький після цього намагався з вами зустрітись, там вибачитись, пояснити. І який в нього процесуальний статус в Австрії, в Відні?
Дивіться, Тупицький намагався неодноразово після того зі мною зв'язатися. Не знаю, вибачитися чи не вибачитися. Ну, як мінімум, я розумів, що він хоче поговорити. Який у нього зараз процесуальний статус, ну, я не можу цього коментувати.